Доброго здоров'я, браті і сестри, українці і не українці, хто розуміє українську мову. Хочу записати відео, де не варто йти здавати на CDL права. Тобто, в якій Secretary of State, там, де здається на права, не варто йти. Я скажу тільки там, де я проживаю, ну, бо їх є багато, і я про всі не знаю. От я проживаю в Northwest Suburbs, тобто там район там Arlington Heights, Schaumburg, Elk Grove Village, ось, тобто та локація. Ось якщо ви там десь проживаєте, то в Elk Grove Village є Secretary of State, де здається, іменно там здається. В цій околиці, скажімо так, на екзамен по CDL. Перший цей усний екзамен за комп'ютерами, можна так сказати. І я вам скажу, що оцих Secretary of State або DMV, де здається оцей екзамен, їх не так багато. Тобто самих DMV багато. А от іменно де здається екзамен на CDL, їх не так є багато. Ось один із них є в Elk Grove Village. Хочу вас застерегти. Якщо ви знаєте або живете десь інакше, або знаєте, де є інакше, де можна здавати, то тоді от не йдіть туди, в Elk Grove Village. Чому? Я там проживав і там ішов. Це було найближче. Але потім я про це шкодував, тому що там працюють, скажімо так, вже такі пенсійного віку багато людей. І вони дуже, дуже, ну, агресивні, можна сказати, дуже прискіпливі. Вони дуже злі, дуже нервові. І любий ваш крок вліво, крок вправо, вони довго з вами не панькаються. Тобто, якщо ви прийшли туди, навіть якщо ви хочете щось запитатись і попадаєте на більшість з тих старичків, то вони навіть з вами інколи не схочуть говорити, якщо вони почують, що ви неправильно побудували речення на англійській мові, або щось не то їх зрозуміли, перепитуєте. Вони в більшій своїй мірі говорять, це ваші проблеми, що ви не розумієте. І якщо ви хочете здавати на CDL, ви маєте зрозуміти. Ви маєте розуміти англійську. Якщо ви прийдете з кимось, з другом, наприклад, який там більше знає і схоче вам допомогти, вони автоматично відсіють його і скажуть: вибачте, ви почекайте там, а вам треба цю інформацію, значить, розмовляйте зі мною. І тобто вам ніхто не допоможе. Тобто ви повинні, скажімо так, уловити, що він вам розповідає. Зрозуміти, навіть якщо ви плаваєте в англійській. Бо там просто з вами більше ніхто не буде мати справу. Друге, якщо ви там зрозуміли, там бажано, щоб вас підготували, що там відбувається. Тому краще йти в школу перед тим, а не самому йти здавати. А якщо ви плаваєте по-англійськи, там будуть вам задавати питання по медичних страховках. Крім того, там ще задається такий ряд перелік питань, там, чи ви не були судимі, чи там ви не наркоман, чи у вас нема проблем з психікою. Ну, таких в тому плані, там щось є 10 чи 12 запитань. Якщо ви неправильно розумієте, їх так само це не хвилює. Вони читають швиденько, вони не мають часу, грубо кажучи, плювали вони на вас. І ви щось там
Ну, перепитаєте, він вам повторить там раз, але якщо ви щось скажете, я не зрозумів суть, він каже, все, проблем. Ти маєш розуміти. Вони можуть показати вам навіть правило, відкриючи книжечку, по яких ви маєте вчити правила, на стіл трак-драйвера, де там пише чорним по білому, що водій траку, тобто повинен володіти англійською мовою. Тобто студент, який прийшов здавати на CDL, він повинен володіти англійською мовою. Ось. Тобто жорстко, ніхто з вами панкатись не буде, нагло рубають вас і все. Тобто майте собі це на увазі. Подивитись по карті, по Google Maps, якщо ви шукаєте DMV для здачі екзамена по CDL і маєте можливість обійти оцей Elgrove, обійдіть його. Можливо, там за тих 3 роки вже щось помінялося, 2-3 роки, але ну, я сумніваюся. Тобто зверніть на це увагу. Обов'язково. А далі, якщо ви по політичному притулку, то зараз по новому законі ваші права на CDL, вони прив'язані до вашого дозволу на роботу. І кожен раз, коли у вас закінчується дозвіл на роботу, а він віддається на рік, потім на 2 роки, ось, то вам треба поновлювати дозвіл на роботу і відповідно приходити туди і поновлювати дозвіл на права на CDL. Тут уже легше. Тут уже відновити, поновити права. Вам не обов'язково йти туди. Тому що я був ішов туди, і в мене закінчились, скажімо так, термін моїх прав, а дозвіл на роботу ще був в процесі, ще не прийшов. І вони помахали мені рукою і сказали: до побачення, це ваші проблеми. Ніхто не хотів зі мною говорити. Там дуже специфічні люди працюють. Я тоді пішов в просте DMV, почитав, зайшов на сайти різних DMV або Secretary of State, де був перелік того, що ну, є перелік, що вони роблять. І в одному з таких, в Шамбургу, наприклад, я знайшов, що вони поновлюють права там втрачені чи загублені, ну, ваші такі на легкову, і так само вони поновлюють на права CDL. Я пішов в Шамбург і сказав, що в мене отака ситуація, ті ж не прийшли, ті закінчуються, але от є документ, там лист був з цього, витяг з правил, з сайту імміграційної служби, як воно має відбуватись. І вони звернули на це увагу і видали мені тимчасовий такий на паперовий, скажімо так, CDL, поки мені не прийшов вже офіційний пластиковий цей дозвіл на роботу, тоді я з ним прийшов, вони вже мені дали пластиковий CDL права. Ось, тобто я вирішив це питання, скажімо так, з малими нервами, але я знаю, що там людей був розпач і люди не знали, що робити, і переставали працювати. Тобто, поки не прийшов цей дозвіл на роботу. Тому звертаю вашу увагу на ці речі. Я думаю, що воно вам допоможе в майбутньому. Ось, ну, ось таке. Хай щастить вам. Бережіть себе.